Тернопільському обласному драматичному театрі тут триває благодійне дефіле «Теплий дотик». Наразі показують колекцію Івани Сивак. Колекція складається з 8 речей. Це вишиті сорочки та сукні. Це моє таке внутрішнє, напевно, якесь бачення. Це поєднання етномотивів в сучасному. Олеся Струтинська разом з Іриною Борисюк заспівали пісню мовою жестів. Олеся Струтинська – дівчина з порушенням слуху. Розповіла про свою участь у дефіле. Мені дуже сподобалося. Я все можу, я хочу знати люди, якими слухи є. Я дуже люблю співати жестою мовою. Марія Михальчук – дівчина з порушенням слуху. Третій раз приймаю участь в дефіле «Українська вишиванка». Мені дуже цікаво приймати участь. Напередодні дефіле ми поспілкувалися з ініціатором Оксаною Чмоленко. Вона розповіла, хто взяв участь у заході. Діти сонця, учні інтернату для дітей зі зниженим слухом. І маємо гостей із Галицького коледжу. Дизайнери представляють свої роботи з Тернополя, зі Львова, майстрині ручної вишивки. За словами Оксани Чмоленко, організація дефіле забезпечена меценатами. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини.